Одесские журналисты требуют у центральной власти обеспечить свое законное право на профессиональную деятельность. Открытое коллективное заявление направлено президенту Украины, Кабинету министров, Генеральной прокуратуре, Министерству внутренних дел и Национальной полиции. Как указывается в заявлении, по данным мониторинга свободы слова Института массовой информации, Одесская область занимает первое место по количеству противоправных действий против журналистов. За неполный год зафиксированы 18 нарушений. Мы, працівники засобів масової інформації Одеської області, що зазнали перешкоджання та нападів за свою професійну діяльність за останні 3 роки, заявляємо, що в регіоні фактично відсутня будь-яка гарантія безпечної роботи представників ЗМІ, а журналісти регіони потерпають від бездіяльності місцевих посадовців у питаннях захисту свободи слова та гідності. Наразі правоохоронні органи не виконують визначених законодавством завдань щодо захисту законної професійної діяльності журналістів, вчасно не носяться відомості в ЄРДР, неефективно розслідуються дані випадки тощо. Іноді затримуються виконавці правопорушень, проте не відбувається повного розслідування злочину, замовники не встановлюються. Автори заявлення требують у руководства государства взять під контроль розслідування по всім фактам нападення на журналістів. Правоохоронительна система должна виявити и заказчиков преступлений и в январе 2020 года предоставить публичный отчет о проделанной работе. Заявление подписали 45 представителей региональных, всеукраинских и зарубежных средств массовой информации и общественных организаций.